На календарі понеділок, 24 липня. Інформаційний випуск новин традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Перерахунок голосів. 69-й округ. Без води пошкоджені труби водоканалу. Оновлений садочок. Готові до відкриття. Донорство. Хто може стати донором та процес процедури. Після опрацювання 100% протоколів беззаперечним переможцем на 71-му окрузі став Валерій Лунченко, який отримав майже 50% голосів своїх виборців. Наразі це один з найкращих результатів на позачергових виборах до Верховної Ради України по одномандатних округах по всій Україні. Найбільше голосів Валерій Лунченко отримав і на дільницях у рідних селах своїх найближчих конкурентів. Загалом народний депутат зміг обігнати представника партії «Слуга народу» Сергія Грабара на 11 тисяч голосів, а екс-голову Хустської районної ради Олександра Пацкана на 23 тисячі. Голосів. Завершився підрахунок голосів для виборів кандидатів у депутати в Хустському ОВК номер 71. Результати голосування, скільки людей проголосувало загалом і як пройшли підрахунки – далі в сюжеті. Результати голосування окружної виборчої комісії номер 71, що включає Хуст, Хустський район, Іршаву та частину Тячівського району, повідомила Марина Марущак. Наш округ закінчив 9 годин ранку приймати всі протоколи, 100% опрацьовані всі дільниці. Наш протокол сформований, просто ще не підписаний. Засідання в нас безперервне, сьогодні будуть підписані протоколи. Так що, думаю, завтра можемо їхати вже на Київ. Проголосувало по округу у нас около 30% населення. Явка мала, люди на заробітках, у відпустці. Так що ми так і очікували таку явку. Після опрацювання протоколів були зазначені результати голосування за партії та кандидатів-мажоритарників. Партія «Слуга народу» – 29 434, то є 54%. Друге місце – Українська стратегія Гройсмана – 4844, 8,91%, без 10% – 9%. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 9%, опозиційна платформа «За життя» – 8% і політична партія «Сила і честь» – 3,5%. Серед кандидатів-мажоритарників найбільше голосів набрали наступні. По мажоритарці у нас неоспоримий лідер Лунченко Валерій Валерійович – 26374 голоси, це 49,14%. Друге місце – Грабар Сергій Володимирович – 15140, це 28%. Третє місце – Пацкан Олександр Михайлович – 3573 голоси, це 6,65%. Четверте місце – Добромільський Петро Петрович – 1787 голосів, 3,3%. І Дубчак Наталія Сергіївна – 1778, 3,3%. Зі слів голови ОВК, під час самого голосування часто поставало питання відсутності людей в списках. Та хоча й виникала така проблема, конфліктів вдалося уникнути, а дільниці завершили свою роботу і передали результати вчасно. Окружна виборча комісія номер 69 відмовила у перерахунку голосів за заявами кандидатів у народні депутати Віктора Балоги та Едгара Токаря. 7 членів ОВК проголосували проти, 5 – за і 3 – утрималися. Нагадаємо, вище згадані кандидати подали заяви про перерахунок голосів на 26 через порушення, які були зафіксовані спостерігачами. У висновку члени комісії вирішили, що дані порушення не були суттєвими і не вплинули на результати волевиявлення. У виборчих округах номер 68 і 69 із центрами в Ужгороді та Мукачеві результати голосування відомі, але різна ситуація з їхнім визнанням. Обидві ОВК вже опрацювали по 100% протоколів. В Ужгороді всі результати із 144 дільниць були відомі вже у понеділок. Найбільшу підтримку виборців отримав Роберт Горват, випередивши свого головного конкурента Олександра Пекаря від «Слуги народу». Після остаточного підрахунку голосів жодних заперечень штаби кандидатів не мали і визнали Роберта Горвата переможцем. Натомість у Мукачеві голоси рахують довше. У штабі кандидата від «Слуги народу» Едгара Токаря озвучили підозри щодо законності голосування на 13-14 дільницях Мукачеві. Там міг відбуватися масовий підкуп виборців, заявив раніше керівник виборчого штабу «Слуги» Олександр Корнієнко. За даними ЦВК, із відривом у менше як 800 голосів у 69-му окрузі виграє чинний нардеп Віктор Балога. Сам він тепер каже, що готовий до перерахунку голосів на усіх сумнівних дільницях округу. Разом із тим, члени окружної виборчої комісії підігрують Віктору Балозі і блокують такий перерахунок. В залі Мукачівської РДА продовжили засідання окружної виборчої комісії номер 69. Члени ОВК розглянули скарги з приводу підрахунку голосів, які надійшли до комісії, і після декількох годин обговорень проголосували за повторний перерахунок голосів на всіх 133 дільницях округу.
Триває безперервне засідання окружної виборчої комісії номер 69 з розгляду поданих заяв щодо перерахунку голосів. Під час обговорення були суперечки наших членів, і троє, навіть четверо членів стало і запропонувало поставити, тобто на розгляд заяву Вологи Віктора Івановича, адже вже було передбачено, що наступні п'ять скарг, які є від Едгара Токара, той же самий зміст, навіть затягують час, і ми вже всі втомлені. Після декількох годин обговорень члени комісії прийняли рішення повторно перерахувати голоси на всіх 133 дільницях округу. Проголосувало 13 за, одна проти, а це свідчить про те, що якщо 10 мінімум проголосує за, то комісія повинна вже продумувати наступний хід, як буде відбуватися процес перерахунку голосів. Після повторного перерахунку голосів засідання комісії продовжать. Наразі голова ОВК оголосив перерву на невизначений час. До слова, близько першої години ночі 24 липня надійшла інформація від СБУ про можливий терористичний акт. Будівлю одразу ж перевірили на наявність небезпечних предметів. Зараз будівля ОВК, де знаходяться опломбовані бюлетені, знаходиться під цілодобовою охороною поліції та пожежників. В Ужгороді комісія обирала нового керівника Ужгородської міської поліклініки. Нинішня виконувачка обов'язків, яка раніше очолювала заклад, вважає проведення конкурсу незаконним, однак міська рада усі звинувачення відкидає. Усі подробиці у сюжеті моїх колег. Незаконний, саме так про конкурс на заміщення посади керівника Ужгородської міської поліклініки говорить Віра Качанова. Саме вона очолювала медичний заклад, а зараз у статусі виконувачки обов'язків. Стверджує, що про конкурс взагалі дізналася від ЗМІ. Додає, що вже подали позов до суду. Незаконне, тому що воно мало призначатися на вакантну посаду, а вакантної посади немає в закладі. Це в часі протягнеться, колектив втратить ліцензію, тому щоб не втратити медичну практику, вирішив колектив звернутися сюди на комісію, на конкурс і підтримати керівника. Натомість Василь Решетар стверджує, що міська рада прийняла рішення провести конкурс на посаду нового керівника, який проводять на підставі закону України про місцеве самоврядування. Про конкурс повідомляли на сайті міської ради, після чого отримали документи від 4 кандидатів. Серед них Віри Качанової не було, каже Василь Решетар. До самого конкурсу допустили 3 осіб. У складі 8 членів комісії – депутати міської ради, представники громадськості. Цей закон взагалі дає право міській раді проводити будь-які дії в плані реорганізації, об'єднання, тобто будь-які дії по відношенню до закладів охорони здоров'я. Це комунальні заклади охорони здоров'я. На ситуацію відреагувала професійна спілка працівників охорони здоров'я України. Відповідно до частини 4 статті 36 КЗПП України, у разі зміни власника підприємства, а також у разі його реорганізації, продовжується дія трудових договорів працівників, окрім випадків скорочення їх чисельності або штату. Вказана норма поширюється також і на працівників ЗОС, які працюють за безстроковими трудовими договорами або контрактами, якщо інше не визначено у контракті. За результатами відкритого конкурсу 5 голосів з 8 отримала Алла Сіра. Результати оформлять у вигляді протоколу, а вже завтра члени комісії мають підписати його та подати на затвердження міському голові для призначення директора Ужгородської міської поліклініки. Нова керівниця зможе розпочати виконувати свої обов'язки з моменту підписання документу. Разом з тим, питання законності конкурсу ще має бути розглянуто в суді за позовом діючого керівника Віри Качанової. За процесуального керівництва прокуратури Закарпатської області слідчими територіального управління ДБР, розташованому в місті Львові, розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом ДТП, яке трапилося 23 липня у селі Ракошино. Повідомляється, що у вівторок 23 липня на трасі в селі Ракошино 45-річний водій позашляховика «Вольксваген» збив на смерть 23-річного співробітника дорожньої служби, який саме працював на тій ділянці дороги. У результаті аварії потерпілий помер на місці. Наразі встановлено, що 45-річний водій позашляховика «Вольксваген» – один із заступників керівника ДФС в Закарпатській області. До лікарні також доставлено водія автомобіля. Він перебуває в реанімації. Крім того, як повідомляє прес-служба правоохоронців, проведено його медобстеження. Алкотест показав відсутність алкоголю в крові водія. Поліція зібрала первинну інформацію по даному факту. У справі вбачають ознаки злочину за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілого.
Молодий хлопець на мотоциклі влетів у вантажівку. Аварія сталася сьогодні, 24 липня, близько 7 ранку у селі Медведівці, що на Мукачівщині. У Мукачівську ЦРЛ доставили хлопця 1997 року народження із численними травмами. За попередніми даними, хлопець, рухаючись на мотоциклі, врізався у вантажівку рефрижератор. Лікарі діагностували у нього відкритий перелом правого стегна із пошкодженням стегнової артерії, багатоуламкові переломи лівого стегна із пошкодженням судинно-нервового пучка та стегнової артерії. Також у нього є багатоуламкові відкриті переломи правого та лівого передпліччя. У хлопця велика крововтрата, пульс та тиск на рівні критичного. Наразі стан вкрай важкий. До нього викликали судинного хірурга з Ужгорода, який зараз бореться за його життя. Подробиці від правоохоронців трохи згодом. 23 липня о 5:40 сталася дорожньо-транспортна пригода на трасі Мукачево-Рогатин поблизу села Пістрялове Мукачівського району. Як з'ясували правоохоронці, водій Volkswagen Golf, рухаючись у напрямку Мукачева, не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення з вантажним фургоном Iveco. Внаслідок автопригоди травми отримали 38-річний водій та пасажирка легковика, обидва мукачівці. Потерпілих доставили до реанімаційного відділення місцевої районної лікарні. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху. У Сваляві мікроавтобус ледь не збив пішохода та влетів у стовп. Аварія сталася у мікрорайоні Береги, що у місті Свалява. У мережі з'явилося відео з місця ДТП та момент, коли автівка ледь не задавила пішохода на тротуарі. Хлопець в останній момент встиг відскочити перед тим, як мікроавтобус пронісся біля нього. Автівка приїхала з великою швидкістю, змітаючи все на своєму шляху, і влетіла у паркан. Поліцію на місце події викликали очевидці. Працівники групи реагування патрульної поліції з'ясували. Водій мікроавтобуса, місцевий житель, перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Від проходження медосвідування водій відмовився. У присутності свідків на нього склали адмінпротоколи за скоєння ДТП і за керування в стані алкогольного сп'яніння. Водійське посвідчення вилучили. 24-річний хлопець, якого жорстоко побили у Воловці, у край важкому стані. На жаль, лікарі не дають взагалі ніяких позитивних прогнозів. Як розповів головний лікар Ужгородської міської клінічної лікарні, 24-річний хлопець із села Верхні Студени, якого побили 30 червня у селищі міського типу Воловець, отримав надважку черепно-мозкову травму. На жаль, кажуть лікарі, травма настільки важка, що вони не дають взагалі ніяких прогнозів щодо одужання хлопця. Нагадаємо, слідчо-оперативна група встановила, що у ту ніч між ним та мешканцем села Канора 2000 року народження сталася словесна перепалка, через що останній сильно побив чоловіка. Відкрито провадження за статтею 121 Кримінального кодексу України, тобто умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Кожне літо з року в рік у проживаючих у селищі міського Дубове постає одне і те ж питання – де вода? Про те, як саме вирішуються проблеми з водою і як з цим справляються місцеві – далі в сюжеті. При в'їзді в СМТ Дубове видно пошкоджені труби водоканалу. Пояснюють, начебто саме цей дефект є причиною відсутності води. Але, як розповідають місцеві, проблеми з водою для них звичні. Кожне літо на протязі вже майже 5 років відключається водопостачання і немає ніякої можливості його повернути. Хоча за воду стабільно кожний місяць оплачують. Що наш будинок в селищі Дубове номер 14 вже 6 тижнів перебуває без водопостачання. Ви розумієте, що здійснити будь-які гігієнічні процедури, зготувати їжу чи буквально змити каналізацію, немає ані літра води. Ми зверталися до голови селищної ради неодноразово, до начальника ЖКО і водоканалу також. У них відповідь одна – дівчата, зробіть що-небудь. Півтора місяця повністю да, ходимо, як пробачте, ковдуші до людей просимо, кого є, узнаємо, бо й багато людей теж не мають ні колодязів вже, позакривано вчасних дома, а просто до знайомих. Там іду по вулицях, де йду, до кого, і набираємо банки, в бутилках приносимо собі рано вечором. І так якось виживаємо. Живаю по вулиці Гагаріна, дом 2. Значить, там теж у нас стоять три домика вокруг. От. І у нас теж така сама проблема, що води у нас нет уже 2 місяці. Ми сидимо без води повністю. Кожен день я ношу, лично я, мені 68 років, і я ношу 10 відер води, щоб мені вистачило до завтрашнього дня. Як зауважує Любов Степанівна, з кожним роком стає все важче. Ціни на воду ростуть, брати її ніде. Вирішувати проблеми водопостачання з кожним роком все важче і важче. Особливо важко в цьому році. Ми зробили, накупляли відповідні бочки, 500 літрів, поставили їх в підвал, купили мотори, і таким чином вода доходить у квартири. Зараз вода вже 6 тижнів не доходить навіть до бочок. Ми у розпачі, ми не знаємо, що робити. Щоб прояснити ситуацію, було вирішено звернутися до голови Дубівського підприємства по водопостачанню Івана Савули. Та на всі питання він казав лише одне – вода є, проблем вирішувати намагаюсь, але грошей нема. У мене зараз, що я можу,
мені потужності, в мене включені. Зараз два насоси. Працює, вода йде по графіку. До 3 кВт буде. Іван Іванович, а ви можете, можете зараз сказати, що ви обов'язково зробите так, щоб вода вже йшла до кінця літа? Щоб вона обов'язково йшла отак, як зараз іде? В будинок, в 14-й. Та все ж люди чекають і сподіваються, ситуація проясниться, і в них з крану знову буде постійно текти вода. Закарпатські митники у двох жінок під одягом та у сумках виявили 350 пачок сигарет. Контрабандистки спробували пронести на собі товар через КПП «Вилок». Як розповідають у ДФС Закарпаття, українки спробували потрапити до Угорщини через зелений коридор. Однак митники разом з прикордонниками вирішили оглянути речі жінок. І за результатами особистих оглядів працівники митниці виявили під одягом та у сумках громадянок України 350 пачок цигарок «Комплімент» без акцизних марок. На контрабандисток склали адмінпротоколи, а товар вилучили. У Мукачеві продовжують штрафувати водіїв, які паркуються, де не можна. Вчора мешканці Мукачева зателефонували на гарячу лінію управління муніципальної інспекції та повідомили, що декілька автомобілів заважають вільному проходу та безпеці пішоходів на одній з вулиць міста. На вулицю Духновича прибули інспектори групи швидкого реагування, які зафіксували два автомобілі, що були припарковані з порушенням вимог знаку 3.34. На водіїв транспортних засобів було складено адміністративні матеріали та накладено стягнення у вигляді штрафу у розмірі 255 гривень. А також на місце було викликано працівників патрульної поліції у зв'язку з тим, що водій одного з автомобілів після роз'яснення йому всіх прав хотів залишити місце правопорушення. Після приїзду патрульних на водія все ж таки була складена постанова інспекторами управління і йому прийдеться сплатити штраф. З 1 серпня в Ужгороді проїзд громадським транспортом буде коштувати 7 гривень, а не 5, як зараз. Відповідне рішення прийняли сьогодні, 23 липня, під час засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Як ідеться у повідомленні прес-служби міської ради, проїзд для школярів коштуватиме 5 гривень, але тільки у період навчання – з 1 вересня до 31 травня. Новий тариф діятиме із 1 серпня цього року. Оновлений, затишний та яскравий. Невдовзі відбудеться відкриття одного з корпусів дитячого садочка «Веселка» у місті Рахів. Будівля дуже стара і довгий час не функціонувала. За браком коштів такий необхідний ремонт тут довгий час не проводили. Та завдяки субвенціям із держбюджету приміщення отримало нове життя. Як виглядає тепер оновлений садок, бачила Олена Добра. Це у нас приміщення планується під фізичний зал. Плануємо тут драбинки гімнастичні, що встановлюємо, та лавочки, коврики для дітей. Модернізований корпус, нові меблі, навіть надбудована мансарда. Ремонтні роботи в одній зі споруд дитячого садочка номер 4 міста Рахів добігають кінця. Побудований він по вимогам нашого Міністерства освіти. Ну, сподіваюся, що тут діткам буде дуже зручно. І навчатися, і виховувати, і підростати. Ця двоповерхова будівля була збудована ще за австро-угорських часів. 20 років приміщення було законсервоване і знаходилося у занедбаному стані. За браком коштів ремонтні роботи тут не проводилися. Дякуючи нашому народному депутату Василю Васильовичу Потьовці, який нам допоміг, що виділили кошти на реконструкцію цієї будівлі. І це дало змогу нашим діткам знову відвідувати цей садочок, який отримав нове життя. Тетяна Сівакова розповідає, на даний час три групи, які є в садочку, переповнені і купчаться в одному приміщенні. Та завдяки капітальному відновленню другого корпусу цю проблему вже вирішено. Ми маємо змогу не тільки прийняти тут 70 діток, а ще дві групи так залишаються в старому корпусі. І це залучає більше дітей займатися дошкільною освітою. Ремонт корпусу ДНЗ номер 4 став можливим завдяки отриманню субвенції з державного бюджету та за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Хочу сказати, що в Рахівському районі є величезна проблема. Охопленість дітей дошкільною освітою сягає всього 33%. Тобто 33% від діточок, які мають знаходитися в садочках, із 100% всього знаходяться в садочках. В кожному садочку є черга. Це буде єдиний садочок, де черги не буде. Ці приміщення зараз радують око і милують душу. Віктор Медвідь каже, вагомий внесок в устаткування дитячих кімнат зробили чеські побратими. Мебель ми отримали завдяки сприянню наших партнерів із міста Требича, Чеська Республіка. І за короткий період часу, мова йде до 2 місяців, ми будемо вводити цей садочок в експлуатацію. Зараз вже завершуються роботи з облаштування подвір'я. Робітники укладають бруківку, ушляхетнюють територію. А вже восени садочок відкриє свої двері для малечі.
Донором бути корисно, кажуть лікарі, і закликають Закарпаттю прийти у станції переливання крові та поділитися своєю червоною рідиною. Адже кожного дня чи то породілі, чи то хворі постраждалі в нещасних випадках потребують переливання крові. Хто може стати донором і як відбувається цей процес, дивіться далі. У центрі переливання крові Василя знають всі. Кілька років тому чоловік здав кров для потреби рідної людини. Тоді ж вирішив, хоче рятувати життя. Тому тепер він постійний донор крові. Це безплатно роблю і нічого за це не отримую. Треба було кров, а я прийшов і здав, ну і помог кому-то, мабуть. Ну, отак. Чоловік здає переважно тромбоцити. Ці кров'яні кільця рятують від кровотеч. А ось Микола, так само постійний донор, здає тільки кров. Хлопець розповідає, процес абсолютно безболісний. Та я недавно встав, тому спати ще хочу. Ну, а так вже звик хоч якось допомогти людям я маю. Тому, ну, трапляються ситуації. У кожного з нас, може, що у вас, що у мене. Тому, я думаю, це, якщо я можу щось зробити, то чому ні? Однак таких постійних донорів крові не так багато, як хотілося б. Тому нерідко в обласному центрі переливання крові доводиться шукати запаси в районах. Зокрема, цими днями зіткнулися з дефіцитом першої групи. Першої плюс не вистачало дуже багато, обласна лікарня забрала, пологове відділення, роддом і кардіодиспансер. Просто співпало так, і ми просто забезпечили першу плюс, то, що було не вистачало на видачу, з міста Мукачево, як ми обслуговуємо всі повністю заклади міста Ужгорода і Причинський, Брезнянський район. Ну, якщо потреба є на район якийсь видати, ми теж передаємо альбоми, там, те, що в залишках є. А ось запаси червоної. Наразі, кажуть, вистачає, про увесь час потрібно поповнювати. Кров зберігають стерильно у холодильниках. Мають лікарі і спеціальне обладнання для перемішування тромбоцитів, які зберігаються тільки 5 днів. А ось кабінет донора. Тут все стерильно. Пункти забору крові, тромбоцитів та плазма. Лікарі ж використовують одноразові приладдя для забору. Система упакована, одноразова і нема ніякого... Проблема в тому, що хтось когось заразить. Плазма зберігається 36 місяців в замороженому вигляді. Вона при мінус 40 може стояти. Еритроцити зберігаються лише 42 дні, саме довше. Так що у плазмі так само є всі компоненти. Поряд увесь час медичні працівники, які наглядають за процесом. Донором може стати майже кожен. Проте є й обмеження. Якщо людина хворіла колись жовтухою, якщо венеричними хворобами, сифілісом хворіла, то це є практично на все життя заборона до кроводачі. Після операції можна здавати кров не раніше, як через півроку. Жінки після пологів можуть здавати кров через рік або після кормління груддю ще треба, щоб 3 місяці пройшло. За 3 дні до донації варто відмовитися від прийому анальгетиків і аспірину, обмежити вживання алкоголю, жирної їжі. Не приходьте здавати кров, якщо відчуваєте нездужання. Перед здачею лікарі радять виспатися, поснідати, випити солодкий чай. Його, до речі, разом з булочкою дають в донорських центрах. Ну, а власне, в центрі переливання крові вас обстежать лікарі, безкоштовно зроблять аналізи, а за кров заплатять гроші. Медики розповідають і про інші плюси донорства. І для самого донора це корисно, тому що оновлюється трошечки організм, ви розумієте, людина здасть певну кількість крові, і на це місце повинна виробитися нова кров. І тим самим у нас стимулюється імунна система, гормональна, ферментативна, кровотворна система викидає нові клітини, появляються нові і лейкоцити, і тому наші донори практично, які систематично здають кров, вони і не хворіють. Тож, якщо ви готові зробити хорошу справу, знайте, вас чекають у центрі переливання крові. Тут, кажуть, ваша кров може врятувати чиєсь життя. Практично у кожному районі нашого краю є свої туристичні родзинки. Йдеться про міні-скульптурки. Наразі найбільше їх в обласному центрі – більше 30. А от у Перечині є лише один міні-пам'ятничок – Жабеняті. Чому саме йому присвятили скульптурку, дивіться у сюжеті далі. У 2017 році перша міні-скульптурка з'явилася і у Перечині. Ця жабка в першу чергу присвячена кулінарній традиції регіону, приготуванню та поїданню жаб'ячих лапок. Найвідоміший на Закарпатті населений пункт, в якому споживають жаб'ячі лапки, є село Тур'єремети. Сюди на початку 19 століття їх завезли французи. Сьогодні Турянська долина – один з небагатьох регіонів, де їх можна скуштувати. Проте не лише місцеві кулінарні особливості таким чином хотіли увіковічнити цією міні-скульптуркою.
один цікавий день у скульптора Михайла Колодкова визріла ідея впровадити такий механізм, як жаргон, як жарт над реаліями. І він взяв одного з відомих героїв всесвітньо відомої анімаційної якби опери, драми, трагедії, комедії під назвою «Muppet Show». І ведучою особою, яка там є, була знаменита жабка. Однак з місцем розміщення жабки, а саме з населеним пунктом, визначилися буквально за день до встановлення. І як часто буває, все трапилось випадково. Третю людину, яка підійшла за стіл, де ми дискутували, де таку скульптуру можна поставити, прийшов перечинський відомий громадський діяч Михайло Барник. Він каже, це для нас. Це було просто несподівано. Жабка не планувалася спочатку в Перечині. І справа в тому, що це відбулося за день, рівно до дня, а Перечина у травні. І логічно, це все стало верхніми силами на місяць. Ще один збіг обставин, з яким організаторам пощастило, якраз за день після встановлення міні-скульптурки 30 квітня у світі відзначали День жабки. До речі, розмістили жабеня в центральній частині міста, в парку, неподалік пам'ятника чи не найвідомішому закарпатському листоноші Федору Факеті. Наразі в Перечині це єдина міні-скульптура, однак їхня кількість на Закарпатті щороку зростає і варто сподіватися, що невдовзі їх стане більше і в Турянській долині. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск понеділка, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Остаточні підсумки, результати виборів, оздоровлення та відпочинок, туристичний сезон. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!